Не ігрова загроза. На Львівщині перевіряли квест-кімнати. Всього обстежили понад півсотні закладів, повідомив головний рятувальник Львівщини Юрій Кагітін. Він зазначив, що жодна з перевірених квест-кімнат не відповідала всім необхідним вимогам безпеки. Власникам дали місяць для виправлення недоліків. Нагадаю, перевірки розпочали після трагічного випадку в Польщі, під час якого в квест-кімнаті загинуло п'ятеро підлітків.